Цьогоріч у шахово-шашковому клубі «Вертикаль» почали займатися більше 20 дітей з особливими потребами. Сміла – єдине місто на Черкащині, де створені умови для навчання таких категорійних хлопців і дівчат грі у шахи та шашки. Шаховий клуб «Вертикаль», який діє у нас на базі будинку дитячої та юнацької творчості, станом на сьогодні вже відвідує 80 дітей. Це діти з самих різних вікових категорій, починаючи від 5 років і до 23 і навіть і більше. Приємним є той факт, що за останній період до цього клубу записалися діти із дошкільних навчальних закладів. Взагалі у нас за перше півріччя 2023 року в місті Смілі було проведено 8 міських турнірів із шахів, а також 2 обласних. Загалом ми маємо 10 призових місць. Найкращі призери поїхали до Волинської області і брали участь у всеукраїнській спартакіаді. Хочу сказати те, що гра у шахи дітей розвиває логічне мислення, інтуїція. Вони починають краще орієнтуватися в різних ситуаціях та приймати самостійні рішення. І тим самим це впливає на їхню успішність. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих до клубу «Вертикаль», який очолює наш керівник Карчевський Анатолій Арсентійович. Троє вихованців шахового клубу «Вертикаль» взяли участь у 30-й всеукраїнській спартакіаді серед юнаків та дівчат з настільного тенісу та шахів. Проходила вона з 18 по 23 червня на Волині в селі Світязь Шацької громади. У спартакіаді взяли участь представники з 17 регіонів України. Перше на таких змаганнях виступили і черкаські юні спортсмени з особливими потребами. Хлопці вирішили поділитись, чим їх зацікавили саме шахи та теніс, і розповіли про свої враження від поїздки на спартакіаду. Мені подобається грати в шахмати через те, що розвиває мислення, а також можна з друзями просто пограти, поговорити, нормально провести час. Турнір проходив за швейцарською системою, переставляли дітей з різними вадами, ми грали, конкуренція була важка, а кожен старався. Але, як на мене, турнір пройшов чудово в дружній атмосфері. Вони мені подобаються тим, що все цікаво, також можна знайти дуже багато друзів. Турнір був тяжкий, дуже багато конференцій було. Я також був сильний суперник. Тобто на время ми плавали в основному на озері та просто відпочивали. Займаюся тенісом почти 3 роки. Чому вибрав цей спорт? Тому що він мені подобається як гра. Можна знайти багато друзів. Суперники були дуже складні. Всі були своїми хворобами. Мені вийшло виграти деяких, і деяким я й програв. Ну і зробив 2 місце. Поза ігор тенісу, там ми грали футбол, волейбол грали. Я знайшов багато друзів з інших міст. Все класно і все супер. Керівник шахового клубу «Вертикаль» детально розповів про спартакіаду і поділився планами на майбутнє. Я вирішив цей рік зайнятися шахами з дітьми з особливими потребами, тому що ніколи за весь час ніхто ніколи не їздив на українські змагання з шахів, як з виду спорту. І дуже добре вийшло. Ми провели чемпіонат області в Смілі цей рік з моєї ініціативи, з підтримки Олександра Дріга, директора інваспорту Черкаської області. У нас багато було дітей з особливими потребами – Діма і Даня. Так? Я вважаю їх саме сильними, я не помилився. Висновки такі. Перше, діти всі стали призерами. По-друге, всім дітям сподобалося. По-третє, треба в Смілі, в Черкасах, щоб діти з потребами особливими займалися шахами. І я буду цим займатися, буду балакати з керівниками, для того, щоб були умови займатися. У нас є клуб хороший, але самого клубу мало. Треба змагання проводити. І для цього будемо балакати. Сергій Ананко вже балакав, Олександр Дрига. Ананко буде нас підтримувати. І на той рік ми поїдемо з більшою кількістю дітей. Це чемпіонат України, бо приїхали з різних областей. 17 областей були діти, багато тренерів, ми з ними дуже спілкувалися, познайомилися. Мені сподобалось судійство. Ми будемо багато працювати, проводити змагання і будемо очікувати успіхів наших дітей. Пишаємось цими дітьми, дякуємо їх наставникам та бажаємо нових перемог.